Форт Харьков, 9 грудня. Хороший звук. Отсутствие кухни и мало посетительного народа. Ой-ой-ой, как плохо. Ми повернулись до Харкова. Клуб Форта, а це офігенне таке приміщення, дуже хороший звук. О, і була куча команд, тобто до нашого виступу нас чомусь поставили хедлайнерами, хоча ми, ну, дуже не полюбляємо цю почетну місію. От, нас ставлять хедлайнерами, і ми, типа, виходимо туди валити. От, ну, але до цього ми вже прийняли пару грамів, хоча ми стрітейджери і не бухаємо. От, але все-таки довго очікував. Вибачте. Да, мама? Я не вдома. Я на офісі, так. А, понял, то там. А ти що, у бабулі? А, понял. Ну, добре, то ти не напивайся. Не напивайся сильно. Так, все добре, давай. Мама дзвонила. О, на чому зупинився Харків? Угу. От ми прийняли участь, ну там хлопці накрили стіл нормальним українським салом, цибулею. Тобто ми відмовитись від 50 грам ніяк не змогли. От. На жаль, людей прийшло небагато. Я так вважаю, що це реклама. Тобто є кола, які ходять на концерти, може до них якось не донесли цього, але все одно були ті люди, яких нам було приємно бачити. Середнячок. Звук, да. І було дуже холодно. Тобто приходилось постійно загріватися, купувати якусь водочку, ще якусь війну. Ну, вони теж там поїхали, виступили. Все добре там пройшло.